мопеду МП-048, виробництво львівського мопедного заводу. Дана модель випускалася на заводі під назвою Верховина 3 з 1970 року по 1973 рік. Мопед Верховина 3 був модернізованою версією мопеда МП-046, який ви можете бачити. На відміну від МП-046, МП-048 вже обладнана була 16-дюймовими колесами з шинами розмірністю 2,50 на 16. І саме завдяки колесам цих 16-дюймових отримала уніфікацію з Рігою 4, що випускалась на той момент на латвійському заводі Саркана Звальдне. Привід спідометру, як вже казав раніше, перекочував з заднього колеса на переднє колесо. Двигун, який ви тут не спостерігаєте, був Ш-51К виробництва Кавровського заводу. Там я не пам'ятаю точної назви того заводу, але це точно не завод імені Дягтярьова. Стандартні дві передачі, стандартний двигун менше 50 см кубічних, стандартна витрата пального у 2,2 літра при швидкості 70 км в час на годину, вірніше. Отримав цей двигун виносну катушку запалювання, яка ховалася от під цим правим декоративним кожухом, де ви її спостерігаєте на даний момент. Кранік паливний залишався ще з правої сторони. У відео про МП-046 я, здається, помилився, сказав, що на Верховині 30 кранік перекочував на лівій стороні. Він ще залишався на правій стороні. Сидіння, як вже казав раніше, вже було жорстко прикручено до рами, але збільшеної ширини і більш уніфікованої з Рігою 4. Зручний багажник з ручкою для переносення мопеду. Був мопед також обладнаний кріпленням під номерний знак. Мабуть, це було пов'язано з тим, що тоді у ДАІ вимагали від власників цієї мототехніки реєстрації проводити. Здається, мені справа була в тому, що цей мопед їхав більше 40 км на годину, а на той час за діючими стандартами все, що рухалось більше 40 км на годину, повинно було зареєстровано, а власник мати категорію та посвідчення на право керування такими транспортними засобами. Електрообладнання цього мопеду лишалося 6-вольтовим, зміну струму генератором у 18 Вт, що живе в передню фару ближнього і дальнього світла, і задній маленький габарит. Стоп-сигнал на той момент не було, і потреби, здається, теж нагальної не було в тому стоп-сигналі. Привід гальм здійснювався, гальма, до речі, барабанного типу, що спереду, що ззаду, але, здається мені, а ні, не здається, ці гальмівні барабани були взаємозамінні, якщо мені не зраджує пам'ять. Так, пам'ять мені не зраджує, колеса були взаємозамінні між переднім та заднім. Якщо ви багато дірок наробили в задньому колесі, а його знімати трошки важко через ланцюг, то перекинули назад переднє, заднє наперед, залатали, якось доїхали додому. Підвіска передня механічного типу, телескопічна механічного типу була. Задня маятникова з теж механічними амортизаторами. Цей мопед міг перевозити корисне навантаження в розмірі 100 кг, з них десь 70-85 призводилось на водія і 15 кг витримував багажник. Бак об'ємом десь 5,5 літрів давав запас ходу до 200 км. Максималка, як я казав, вже була в районі 45 годин, але саме економічна витрата пального була на швидкості десь в районі 30 км на годину. Зручність у перемиканні передач заключалась у цих от підказках з лівої сторони у спеціальному віконечку, яке ви бачите в подальшому, це віконечко і перемикач були зняті з виробництва через велику проблему цієї штучки фіксатора. Вона дуже сильно зношувалася. Стосовно цього мопеду,
Він мною був куплений ще у далекому 2013 році. Його ця фарба оригінальна. Даний мопед виробництва 1970 року. І якщо поглянути на його заводський номер, якщо зможе сфокусувати моя камера, ну, мабуть, ні. Тут вибито 70-й рік. Ця верховина 3 із партії перших 10 тисяч там. І порядковий номер 7391. 591, щось не бачу. Тому я і вирішив купувати цей мопед, там за символічні, здається, 800 гривень я його забрав, ще півроку забирав в того місця, де я його купив, але забрав. Двигун на даний момент розкиданий на атоми, там були проблеми з колінчастим валом, ще із колхозу тут були присутні такий собі імпровізований гальмівний привід, там було зламано у двигунові, а от сюди від велосипеда приладнали рукоятку і ногою так назад. Натискали і виконували гальмування. Не педалями назад, а ногою назад. Отак от як на коня. Скажу. Такі подальші плани. Відновлювати, і я планую до осені цього року, що цей мопед у рідній фарбі, ну крім білих елементів, їх я точно перефарбую. Це кріплення. Захист ланцюга, багажник, ці точки точно перефарбував, а ось верховина 3 лишу у рідній фарбі. Та, мабуть, і раму все залишу у рідній фарбі, зачеплю тільки білі деталі. Дякую всім за увагу, хто підтримує мене, хто переглядає моє відео. Усім на все добре.